Близько 10 років свого життя Олександр присвятив донорству. До цієї благодійної справи його залучили колеги Сумського НВО «Інжиниринг». Окрім Олександра, сотні робітників підприємства також здають кров чи плазму. Тож на заводі щомісяця влаштовують корпоративні донорські дні. Донорство крові – це допомога людям, які нуждаються, у яких є серйозні заболівання, проблеми зі здоров'ям. Каждый день у нас происходят аварии в стране, несчастные случаи. Люди нуждаются в крови. Поэтому каждый из нас должен решить для себя либо остаться равнодушным, либо спасти чью-то жизнь. Підтримує донорський рух і дружина Олександра Галина, яка вже третій рік поспіль здає плазму. Ця сім'я – чудовий приклад родинного та корпоративного донорства, адже жінка також працює на Сумському НВО. Мені було цікаво. Спочатку було страшно, звісно, але коли прийшла, видела, какой развитый вообще европейского уровня центр. Не страшно абсолютно. Активними донорами центру крові є і спортсмени. Ми гордимся нашей Сумщиной Олимпийской и рады то, что наши спортсмены готовы продемонстрировать свой высокий класс мастерства не только на спортивных аренах, а всегда рады быть полезными для общества, для нашей страны, участвуют в таких акциях, как «Победа у нас в крови», «Перемога у нас в крови». Не перший рік своєю плазмою ділиться і ось цей хлопець – Євген, тренер хокейного клубу «Сумчанка». Якщо человек може чим-то поділитися, в частности здоров'ям, якщо у нього все добре з цим, чому б і ні? Тим більше люди, спортсмени, всі знають, що вони обладають чуть більш високими качествами імунітету і всього остального. А ось учасниці команди, які ще не наважили стати донорами, завітали до СОЦСК на екскурсію. Сьогодні у нас знаковий момент, тому що найкраща в Україні команда прийшла в найкращий донорський центр України. Сумчанці показали шлях, який проходить донор у центрі крові. Враження від побаченого – незабутні. Сказати, що я удивлена, це мало сказати. В принципі, поражена, що в нашому місті є такий центр донорства. Понятно, що він дуже потрібний і для людей, і для здоров'я, і просто для спасіння життя. Бути донором – це дуже важлива та відповідальна місія. Якщо ви маєте можливість врятувати чиєсь життя, не будьте байдужими. Долучайтеся до цієї справи. Потреба в донорській крові є завжди. І кожен день, на жаль, щось трапляється у світі. І в нас в Сумах не виняток. Тому, будь ласка, залучайтеся до донорського руху. Здавайте кров, здавайте плазму, ми вас будемо дуже раді бачити. Ірина Дворниченко, Антон Триношко, новини СТС.